Доброго дня. В нас є будильник, нічник з зоряним небом. Оріол, Німеччина. Я коротко покажу, які він функції має. Має зоряне небо. Це проєктується на стелю і міняється колір, і із-за того складається враження, що зірочки рухаються. Можна виключити, включити. Тут є таймер, воно може світити постійно, або 30 хвилин, або 15 хвилин. Тобто через 15 хвилин воно автоматично вимикається. Так само є мелодія, яку можна робити голосніше, 5 рівнів гучності. Вибір мелодії. Серце матері, я так розумію. Водичка. Прибій. Ліс. 15 мелодій всього. Є перемикання на 12-годинний відлік і 24. В Фаренгейтах або в Цельсіях. І налаштування. Тобто утримуємо налаштування, налаштовуємо собі будильник, налаштовуємо годинник. Таке в темряві, вже вночі, дитині дуже цікаво буде. Тихенько грає мелодія, і зірочки світять і дитина потихеньку засинає. Дитина заснула, таймер вимкнувся, і вимкнулась і мелодія, і вимкнулось світло. Ось такий ефект воно дає. Зоряне небо. Одні зірочки зараз пропадуть, другі з'являться.